Щорічна міжнародна конференція молодих учених цього року проходить у Полтаві. Така честь випала Полтавському національному педагогічному університету імені Короленка. Тема конференції – актуальні проблеми ботаніки та екології. Молоді наші вчені, студенти, аспіранти, молоді вчені, вони знайомляться з останніми досягненнями, з останніми надбаннями нашої ботанічної науки. А це дуже важливо. Крім того, вони мають можливість під час конференції влаштовуються різні практичні заходи, екскурсії, знайомства з різними методами ботаніки. Відкриттю конференції передувала виставка композицій з природнього матеріалу, засяяла в осінніх барвах Полтавщина. На конференції більше сотні учасників, навіть із екзотичних країн. В цьому році цікаво досить, тому що подали із Нігерії. Взагалі ботаніка якось незаслужено вважається таким побічним напрямком. Насправді це дуже цікавий і дуже, можна сказати, актуальний напрямок. Тобто вона має виходи і на сільське господарство, і на біотехнологію. Софія родом із Криму, зараз проживає у Києві. Тему її доповіді виговорить не кожен дорослий. Чому ж така цікавість до ботаніки? Коли я починала займатися, там, я займаюся взагалі водорослям, тобто це тема по водоростях, по морських водоростях. Для мене ця тема важлива, бо вона підіймає питання щодо охорони морського біорізноманіття. Конференція триватиме до 20 вересня. Протягом цього часу всіх гостей ознайомлять із Полтавою та з місцевими музеями.